Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У четвер, 9 березня, Польща почала зміцнювати кордон із Білоруссю та встановлює там протитанкові їжаки. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на заяву міністра національної оборони Польщі Маріуша Блащака. У лютому почалося встановлення укріплень на кордоні з Калінінградською областю, йдеться у повідомленні. Вже сьогодні військовослужбовці почали встановлювати укріплення на кордоні з Білоруссю. За його словами, це елемент польської стратегії оборони та стримування. Як відомо, Польща та країни Балтії восени 2021 року звинуватили Білорусь та РФ у гібридній агресії із застосуванням штучно створеного міграційного потоку на кордоні. В липні минулого року Польща завершила будівництво на кордоні з Білоруссю загородження довжиною 186 кілометрів із заввишки 5,5 метра. Крім того, на 202 кілометра відрізка кордону з РБ Польща встановила електронне загородження з системою відео і тепловізійних камер, а також систем фіксації руху. Водночас, в листопаді минулого року польська влада повідомила про початок будівництва тимчасового загородження на кордоні з Калінінградською областю Росії. Йдеться про три ряди колючого дроту 2,5 метри заввишки і 3 метри завширшки. Таке рішення ухвалене через появу інформації, що до Калінінграда зможуть прилітати літаки з країн Близького Сходу та Африки. Одночасно з будівництвом загородження Польща також встановлює на кордоні з РФ електронний бар'єр, систему відеомоніторингу та фіксації руху. Зовсім нещодавно прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький також допустив подальше закриття пунктів пропуску на кордоні з Білоруссю. Їх залишилось працювати всього 2 із 6. Відповідаючи на питання ЗМІ в Брюсселі, Моравецький сказав, що Польща не виключає подальшого закриття пунктів пропуску зі своїм східним сусідом. Причиною цього, зазначив він, є зростання напруги, пов'язане з тим, що Білорусь грає так, як грає Кремль. І така поведінка стає все більш небезпечною для нас, для України та Європи. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!